Вже шостий рік поспіль люди борються за те, щоб по цій дорозі не їздили фури, які щодня розбивають проїжджу частину, де замість покриття величезні ями та вибоїни. У мене троє дітей, і переживаєш кожен раз, коли відпустиш дитину в магазин або в школу, тому що дуже складно і дорогу перейти, і ви бачите, яке скоплення машин. Тому дуже складно стало жити, а останнє час це ще хуже становиться, тому що ніхто на нас не звертає увагу, нас ніхто не слухає. Жителі хуторського провулку розповідають, що водії великовантажного транспорту не дотримуються швидкісного режиму і перевищують вагові норми. Ну і головна претензія – вантажівкам цією дорогою їздити не можна, про що повідомляє спеціальний знак, але це все одно водіїв не зупиняє. Поліція взагалі нейтралізувалась сама по собі, ніхто не реагує, поліція їде впереді, ззаді за нею їдуть фури, або фури впереді, поліція ззаді, і так все у нас прекрасно відбувається. Поліція стоїть буквально пару днів, коли люди перекроють дорогу. Яка проблема на сьогоднішній день? Проблема порушення правил дорожнього руху водіями. Поставити з одної сторони і з другої сторони поставити патруль, і хай вони стоять круглосуточно, якщо водії не розуміють проблеми. Люди, в свою чергу, вирішили підрахувати, скільки ж фур проїжджає за день. Результати шокували – понад 6 тисяч. Ба більш того, наразі через постійний потік великовантажного транспорту руйнується не тільки дорога, але й будинки, що розташовані поруч з трасою. Є схема движення великогрузного транспорту, в якій ці знаки прописані. Ці знаки, вони не просто мішають життя, вони розрушають дома жителів вдоль дороги хуторської. Люди ночами не спять, тому що фури нарушають не тільки знаки, але й скоростний режим. Треба відзначити, що під час перекриття легковим автівкам мітингувальники проїжджати не завадили. Втім, з вантажівок утворилася величезна черга бажаючих проїхати. Через деякий час фури все ж таки вирушили в об'їзд. У свою чергу, мешканці хуторського провулку кажуть, що перекриватимуть дорогу і надалі, доки не вирішиться ситуація. Діана Альбітар, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.